Вітання! З вами Назар і це програма «Світ добрих новин». На вас чекає велика порція позитивної інформації. Швеція. Кінофестиваль Швеції обрав людину, яка проведе тиждень на безлюдному острові у Північному морі. Вона буде переглядати 60 фільмів. Усього на конкурс подали близько 12 тисяч заяв. Команда фестивалю обрала медсестру Лізу Енрот. Вона працювала у відділеннях з пацієнтами, хворими на коронавірус. На думку організаторів, Енрот – справжня фанатка кіно. За правилами, вона проведе тиждень на острові без телефона, комп'ютера, книг та інших розваг. Однак їй дадуть планшет, щоб вона могла вести відеощоденник. З міркувань безпеки на острові буде ще одна людина. Жінка буде проживати у маяку, який перетворили на готель з кінотеатром. Вітер море – можливість на тиждень виявитися частиною абсолютно іншої реальності. Все це дійсно привабливо, сказала Енрот. Африка. В Африці планують покрити нестачу будівельних матеріалів пластиковими відходами. Архітектор з Бельгії Жульєн Десметт представив проект будинків, які зроблені із переробленого пластику. Він пропонує встановлювати таке житло у регіонах, де існує дефіцит звичайних будівельних матеріалів. Це також допоможе частково вирішити проблему збільшення сміттєвих звалищ. Очікується, що будівництво розпочнуть на початку 2022 року. Проект здійснюється у рамках програми ООН. За задумом, модульні будинки складатимуться з блоків, зроблених з пластику, який було зібрано неподалік від будівельних майданчиків. Цей проект допоможе таким країнам, як Кенія та Найробі. В Іспанії почнуть тестувати 4-денний робочий тиждень. Експеримент триватиме 3 роки і буде здійснений лише в обмеженій кількості компаній. Якщо він виявиться вдалим, то нові робочі умови ведуть і для інших громадян. Робочий тиждень планують скоротити з 40 до 32 годин. При цьому не зменшуючи зарплати. Щоб експеримент прийшов м'якше, компанії, які візьмуть у ньому участь, нададуть фінансову допомогу. Експеримент обійдеться у 50 мільйонів євро. Які саме фахівці перейдуть на 4-денний робочий тиждень, поки що невідомо. Бажаємо вам приємних експериментів та хороших новин. З вами був Назар і програма «Світ добрих новин». До зустрічі!